Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Пане Прем'єр-міністре, і ви, і Президент, і ваші урядовці розповідають, що в країні успішна економічна політика. Тільки з цією успішною економічною політикою нам знадобиться 100 років, щоб наздогнати Польщу за рівнем інвестицій на душу населення там, де Польща знаходиться сьогодні. При цьому ваш офіційний макропрогноз, на якому підготовлений бюджет, за який команда Радикальної партії не голосувала, передбачає погіршення торгівельного балансу країни на мільярди доларів на рік. До мінус 16 мільярдів збиткова торгівля за прогнозами МВФ. І це ваші офіційні дані. Тому ви затикаєте ці дірки кредитами МВФ, іншими позиками, виконуєте їх вимоги. Ви піддаєтесь зовнішньому тиску і перетворюєтесь на маріонеток. Замість того, щоб проводити проукраїнську національну економічну політику, таку, як пропонує Олег Ляшко і наша команда, піднімати власну промисловість, здешевлювати кредити, надавати податкові стимули через індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, купуй українське, плати українцям, додаткові замовлення для українських виробників, а ви підіграєте іноземним конкурентам. Будь ласка. Дякую за ваше запитання. Я можу сказати, що все те, що ми робимо, робиться для того, щоб відновити економічне зростання. І я жодного разу не хизувався тим, що 3% це є достатньо. Ми маємо зростати більше. 5+% і це наша стратегічна мета. Можу вам сказати, що деякі рішення, які ви щойно оголосили, вони мають місце і можуть бути застосовані. Багато речей ми вже застосовуємо, в тому числі таргетовану підтримку українських виробників, створення доданої вартості всередині країни. Але іноді ті рішення, які ви пропонуєте, вони можуть погіршити ситуацію, в тому числі для українських виробників і для їхніх експортних позицій. Зокрема, якщо ми надаємо преференції українським виробникам на ринку України безумовні, то це означає, що інші ринки проти нас ведуть дзеркальні заходи і обмежать нашу продукцію на ринках інших країн. А можу вам сказати, що якщо тільки взяти сільгосппродукцію українську, ми сьогодні представлені в 190 країнах світу. Якщо ми будемо необдумано робити кроки, то ці ринки для нас будуть закриватися. Ми сьогодні 43% продукції України вже реалізуємо на ринках Європейського Союзу. Тому я підтримую всі рішення, які дозволять збалансовано розвивати національну економіку, створювати додану вартість всередині нашої країни, і над цим сьогодні наш уряд працює. І більше того, якщо ви вважаєте, що треба додаткові механізми регулювання через законодавство, ви знаєте, що наш уряд і я як прем'єр-міністр готовий підтримати ініціативи, які дозволяють зміцнити наші позиції економічного розвитку. Тому у мене тут немає жодних розбіжностей. Дякую.